Ну от, поварив я кутнички. Зверніть увагу, бо тут дехто казав, що пластинки, які я колись зварував, підкладав. Я зварував, підкладав пластинки з цих сторін, а оця висота в нас вийшло вже произвольно за рахунок товщини ребра. Якщо придивитися уважно, бачите, дивіться, оцей край кутничка і оцей край кутничка, це рідні. Вони задають товщину, там виходить всередині приблизно 45 міліметрів. І цього достатньо, щоб надіятися на квадратну трубу. Ну от, посверлив я отвори на 10 міліметрів, будемо нарізати різьбу під 12 і приварювати гайки. Все-таки сверлильний станок – це сила, це вам не дрелька. Ну от, нарізав я, бачите, дивіться. Нарізав різьбу, ось воно є. Потім тільки тут гаєчка, прижали, приварилося. Получається, отакий хомут. Якщо бачите, тут ще спеціально проведена риска. Для чого пояснюю? Хто мав справу з дисковими підгортачами, цими заводськими, всі знають, отака конструкція є. Це я обрізав праву і ліву сторони від цієї сцепки. Що в нас виходило? Ну ви бачите, що тут десь 2 міліметри може є, а може і нема, 1,8 товщина, і це вже їх повирівнював. Бачите, які вони деформовані? Оце воно було отак зроблено. О, я його обрізав. Все. Що тут стояло? Тут стояло з цієї сторони, якщо ви звернете увагу, оця річ, з допомогою якої диски регулювалися по висоті і назад вперед. Ну, як я в попередньому відео показував, що я це обрізав і поставив стойки, бо воно залізо на вигляд грубе, але воно м'яке і гнеться. То я викинув. Оці залишилися в мене. І от що я з них зробив? Я тут пересверлив отвір на 16 мм, а тут все так залишив. Оця квадрат йде, це воно повинно мені. Так як воно отак не одінеться, то тут треба буде відрізати це і потім його от точно по цій митці отак його і прикріпити і приварити. Для чого тут 16? Якщо ви бачите, оця лапа культиваторна стойка, о, вона буде ставитись отак. Тут буде ставитися болт на 16. Тут отвір є, різьба на 12. З цієї сторони буде ставитися болт і можна буде регулювати кут атаки. Потім болтиком виставили, зажали і воно все буде працювати. Це все обріжеться, це все підженеться і так далі. Я вам показав ці всі заготовки, а зараз я покажу, що в нас вийшло в результаті цього всього. О. Якщо ми подивимося, ось воно є. Чепна лапа, ондо поперечка. Я її приважив так, щоб можна було показати. Якщо ви звернете увагу, зараз я її з триноги сніму. Ну от якщо ви придивитеся, оце можна, отак ходу є свободно. Оце вперед. І ще відповідно, оце якщо болт викрутити, оцей, ну різьба там туга ще не прогнана, то може назад відійти. Так що кут атаки можна міняти. Це одна, з тої сторони має бути, буде зроблена друга. І от в результаті цього в нас вже будуть готові культиваторні лапи. Залишиться діло за сцепкою і за дисками. Так, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання.